Чем «М-студіо» в ефірі програма Діалоги сьогодні поспілкуємося про забезпечення безбар'єрного простору у громадах нашого рідного Закарпаття. Як ця програма впроваджується взагалі? І про це детальніше нам розкаже Руслан Проценко, голова громадської організації безбар'єрне Закарпаття та експерт з безбар'єрності. Доброго дня, доброго дня. Дякуємо, що прийняли наше запрошення. Знайшли час поспілкуватися. Для початку розкажіть, будь ласка, нашим глядачам взагалі про діяльність вашої громадської організації, як давно вона існує, і основний ваш вектор роботи. Ну, наша громадська організація о, існує вже майже рік. До речі, 2 березня нам буде один рік від нашого заснування. Тому о, зразу напевно, користуючись моментом, хочу о, запросити колективом студіо. Дякую. Запрошення відвідати наш благодійний захід, який відбудеться 2 березня в Мукачеві в драмтеатрі о 16-й годині. Це буде благодійний концерт. Ми будемо вхід буде вільний. Ми єдине. Ми будемо збирати благодійні внески, хто буде мати можливість на купівлю інклюзивного авто для Мукачівської громади. Щоб люди з інвалідністю могли відвідувати. Наприклад, якщо він мешкає там в новому довидку, він міг відвідувати чи лікарню в Мукачеві, чи, бо, там приїхати до банку і так далі. І так далі міг вільно пересуватися. Тобто, якщо у нас буде цей транспорт інклюзивний, ми зможемо забезпечувати йому нормальну життєдіяльність. Мобільність, Мобільність життєдіяльність нормальна. Взагалі, з чого почалося е, створення вашої організації? Чому ви вирішили займатися саме забезпеченням безбар'єрного простору? Ну, е, моя попередня робота, я про е, цим було була зв'язана. Я працював в інспекції архітектури та містобудування, і мене п, ми під час наших оглядів об'єктів на здачі в експлуатацію мене завжди вражало вражало відношення. Е, до безбар'єрності у замовників будівництва. На жаль, в більшості випадків вони не звертали на це увагу, і мене це трошки так турбувало і е, зацікавило. От. І це перша така виникла от, у мене е, така ідея, ціль, е, і з того часу так воно почалося. Потім, коли почалася повномасштабна війна, на жаль, е, мені в, е, так вийшло, що я звільнився зі своєї роботи. Ми довгий час перебував просто, і треба було потім я звільнився. Я почав безпосередньо з цією темою цікавитися, і я розпочав підприємницьку свою діяльність, яка пов'язана зі створенням безбар'єрного простору. Тобто, ми створюємо безпосередньо на об'єктах інфраструктури, архітектури безбар'єрний простір фізичний. Ми працюємо, ми створюємо розділи там в по проекти для молобільного населення. Працю, працюємо з проєктантами, все, що стосується підприємства. Да. І о, так почавши свою підприємницьку діяльність, оцю, в мене о, ця тема о, того, що люди не зрозуміють для чого це, не розуміють цю проблематику. Ми вирішили об'єднати зусилля для того, щоб просувати поняття безбар'єрності в суспільстві. І я об'єднав навколо себе відомих людей, і ми створили от громадську організацію. Це було 1 березня минулому році. Ну, вже офіційно так, і заснували. І зараз у нас в правлінні люди, які безпосередньо займаються цією громадською діяльністю, це почесний громадянин Мукачева Сухано Олександр, входить в правління Аліна Кучинська. Рустам Росул, так само Наталя Дані. Можливо, знаєте, вона журналістка, так само є в членом управління, та багато інших. У нас вже велика така сім'я. Слава Богу, да, ми постійно збільшуємося. І у нас є щодо громадської організації. У нас є ж широкі коло напрямків. Чим ми займаємося. Ну основна задача і така ціль це захист прав та свобод маломобільних груп населення. Що таке безбар'єрність? Уже слава Богу, більшість знає. Я не буду про це повторяти зараз ціль захист прав свобод, поширення просування поняття безбар'єрність в суспільстві. Так, у нас є ми, напрямок менеджмент, який ми співпрацюємо безпосередньо з громадами. Ми їх консультуємо, допомагаємо їм з програмами безбар'єрності. Постійно з ними на контакті у нас є окрема напрямок гуманітарна підтримка. Ми допомагаємо громадам різноманітним обладнанням, інклюзивним для людей з інвалідністю, так само засоби гігієни для маломобільних груп населення для вразливих для ВПО. Це по напрямку гуманітарної підтримки. У нас є свій такий напрямок медіа. До речі, да у нас молоді, молоді люди. Сергій Коваленко, на Настасія Горват займається цим напрямком. Наталія Дані, ми без... знімаємо ролики зараз. У нас, до речі, в цьому році буде такий підсумок. Е... так? Та? Не підсумок, це я думаю, скорше початок. Початок роботи е... в плані е... безбареності громад. Ми почнемо проводити огляди. Можна назвати громадську громадською ревізією. Та по безбареності громад Закарпаття. На тобто... що будете звертати увагу? Перше за все, будемо звертати увагу на фізичну безбар'єрність. Це основний буде напрямок, оскільки доступна інфраструктура, це те, що відразу да, кидається в Так, це не це, це не на основа, це просто найбільш поширений такий напрямок, оскільки якщо ми говоримо, наприклад, це фізична безбар'янність, так і є ще інформаційна безбар'янність, де, де так само треба працювати. І так далі, і так далі. Просто питання інфраструктури доступної, воно перше, таке йде основне, оскільки дуже багато роботи в цьому напрямку. Тому щоб розуміти, що що потрібно робити, треба розуміти, де це потрібно робити і як це потрібно робити. Тобто, основна задача буде показати громадам їхні проблеми, які в них є, їм це продемонструвати і надати рекомендації. Це буде формат о, типу ревізора, як пам'ятаєте програму, але не, не такої конфліктної. Да, без конфліктів ми будемо просто показувати, що є, які є проблеми. Будемо показувати звичайно, і плюси, які є, якщо щось напрацювання створено. вже да, да якісь напрацювання. Будемо надавати, якщо є мінуси в кінці відео, звичайно, будемо надавати їм рекомендації, що необхідно створити, де адаптувати краще і так далі. далі. Бо що ми говоримо про. Фізичну безбар'єрність це створення нової інфраструктури, яка є доступною, це без пандусів в рівень і так далі, так далі. То ми не забуваємо про вже існуючу інфраструктуру, існуючі будівлі. Тут вже о, треба застосовувати поняття розумне пристосування та адаптація. Тобто, о, якщо бувають такі випадки, коли Об'єкти безпосередньо знаходяться в центральних частинах міста архітектурна пам'ятка. Там там треба в рамках розумного вже розумне пристосування застосовувати. Тобто, дивитися не можна розуміти все, обладнувати пандусами, вбивати архітектуру. Тут тобто треба так само розуміти. Тобто там треба вже застосовувати механізм, механізми розумного пристосування, застосовувати різноманітні підйомні мобільні підйомники. І так далі, і так далі. Да. Тобто, вже під час своїх ревізій ви вже будете в залежності від інфраструктури, в залежності від розташування і безпосередньо громад надавати такі рекомендації, е, аби почати облаштовувати безбар'єрний простір. з чого варто почати? Що повинно бути. Першочергово у будівлях і комунальних, і лікарнях, і з чого варто почати тим, хто не знає, з чого почати. Дивіться, якщо ми говоримо про громади безпосередньо, про, наприклад, ми от співпрацюємо з керівництвом громад, у нас є меморандуми з 15 громадами, і ми перше, що завжди звертаємо увагу про необхідність зробити огляди, ревізію своїх об'єктів. Почати саме ми даємо рекомендації короткі. І щоб знати, що необхідно зробити пріоритетність об'єктів, чому пріоритетність? Тому що на жаль, у нас в країні зараз війна, і питання фінансування є доволі болючим. Тому якщо виділяються певні кошти на створення безбереного простору керівництвом то треба звертати увагу на пріоритетні об'єкти, розпочинати з них. Тобто вони роблять пріоритетність, оглядають об'єкти, розписують заходи, які необхідно їм забезпечити на них, і вже згідно цього вони починають планування, тобто з заносити ці заходи в план заходів на наступній там на 24 й рік, на 25-й рік. І далі робиться програма, і так так само під неї виділяються кошти, і вже потім воно має реалізовуватися. Які будівлі є пріоритетними? Де першочергово повинні бути безбар'єрний доступ до цих взагалі будинків? Дивіться я не можу вам сказати, в кожній громаді. Це індивідуально. індивідуально. Та звичайно, що соціальні об'єкти це завжди при найбільш відвідувані, це це основа. Це зрозуміло. Розумієте, всі об'єкти вони мають бути доступними. Є питання безбар'єрності, є питання доступності. Бо багато хто їх трошки плутає, але це схожі поняття, але доступність вона регулюється нормами, безбар'єрність вона створюється. Фізично вона створюється руками і так далі, діями. А доступність вона регулюється нормами. Тобто, у нас доволі часто виникає така проблема, коли громада, до прикладу виділила кошти, знає проблему, от, наприклад, є об'єкт, да, пенсійний фонд, ну, до прикладу, може бути інший. І вони вирішили, так як вхідна група від тротуару має перепад, вони вирішили поставити пандус. Все окей, це добре. І розпочинається робота, і вже у завершилися, завершилося. І громадський здивиться на цей пандус, і, наприклад, до прикладу, я дивлюся на цей пандус, і в мене виникає. Просто бажання того, що краще це не робити. Чому? По-перше, пандус, щоб зробити, наприклад, пандус, облаштувати його, потрібно керуватися державними будівельними нормами. Є ДБН В2240, інклюзивність будівлі споруд. Там є ДСТУ різноманітні, де вказано, що і як необхідно робити. Якщо виконавці робіт не знають, як це треба робити. Будь ласка, вчіть, є е, ДБН, є правила. Я все прописано? чітко. Да все чітко прописано, що як має відбуватися. Якщо ви не знаєте, звертайтеся до громадських організацій. Можете до нас звертатися. Ми можемо проконсультувати, порадити, як це необхідно робити, як це зручно. Якщо буває то, що я вам казав, випадки, коли треба е, застосувати правило розумного пристосування, ми так само проконсультуємо, допоможемо тут. Основ... Головне запитати. Да, головне запитати. Знаєте, є доволі часто, можливо, ви чули нічого для нас без нас. От є така ключова фраза, коли люди з інвалідністю просять просто, будь ласка, не робити без них щось для них. Або якщо і робити, то робити це правильно, щоб їм це було зручно. Бо коли... Так, зробиться пандус, який є недоступний. Він ще створює більшу більше бар'єр. Так, ну до прикладу, не кут найбільш поширена проблема. Якщо ми говоримо про пандуси, хоча так трошки в сторону, скажу що пандуси це буквально був один відсоток від всіх заходів доступності. Разум говорю один відсоток. Усі думають, що у нас безбар'єсце поставити пандус і все. Перше, що хочу зазначити, це маленький відсоток від тих заходів. По-друге, якщо ви розставляєте велику кількість тих же пандусів, це є бар'єрами. Краще, я розумію, пристосувати так, але при новому будівництві краще зробити все в рівень, підняти рівень тротуару краще, ніж ставити той же пандус. Ну, вже зараз за новими правилами і керуючись програмою Олени Зеленської безбар'єрність для кожного, вже в будівництві ці норми внесені, так, аби так, так. вже першочергово створити безбар'єрний доступ для кожного. Так, так до речі, хочу дуже от подякувати керівництву держави, оскільки з 2018 року, як цей 2019 вже вступив в силу дбнв 240 і плюс Олена Зеленська, особливо як лідер руху по безбар'єрності, багато багато роботи проводиться в цьому напрямку, і ми маємо всі розуміти, що питання і проблема безбар'єрності наразі є надзвичайно актуальною, як ніколи, оскільки на жаль, ще з 2014 року, як розпочалася війна, кількість людей з інвалідністю і маломобільних груп населення постійно збільшується майже з кожним днем. Тому ми, ми маємо е, зробити всі умови для тих же військовослужбовців, які отримали отримують поранення чи контузії, чи, чи мають потім через наслідок війни мають там порушення зору. Ми маємо створити їм максимальні умови для їхньої життєдіяльності, щоб Которі. він міг їх відвідати е, кафе чи ресторан. Він міг отримати послугу, відвідати ц, ЦНАП, е, там пенсійний фонд, адміністративні будь-які будинки. Е, Просто якщо цього не буде, вибачте, ми проявимо неповагу до них. Що стосується маломобільних груп населення, так само є така доволі чомусь хибна думка, що це тільки люди з інвалідністю. Це так само ну, доволі таке стереотип, оскільки маломобільні групи населення це майже всі ми з вами. Я завжди говорю на зустрічах, що до 70% присутніх, завжди, коли ми проводимо зустрічі, є маломобільними. Або вже зараз, або в певний період життя. Бо якщо ми говоримо про маломобільних, це є, крім людей з інвалідністю, це діти до 7 років є маломобільними. Тобто певний період життя ми є маломобільними, оскільки ми, так, Не ми народжуємося так, да, до 7 років. Далі, це є велосипедиста, до речі, багато хто дивується, так тому а що а чому вони рахуються маломобільними? Тому що вони, вони відчувають на собі обмеження в життєдіяльності, відсутність веломісць. Да, місць для паркування, відсутність велодоріжок. І багато, багато і нюансів, коли людина себе відчуває обмеження, обмеження в суспільстві, так при пересуванні життєдіяльності вона автоматично є маломобільною. Людина, яка має чи тимчасові, наприклад, психологічна якась у неї є психологічна uh -huh. хвороба, да, там чи тимчасово, Обу чи постійно, да. так, вона є маломобільною. Люди похилого віку є маломобільними, люди нестандартними, нестандартною будовою тіла, так чи дуже високого росту, чи низького, низького зросту. Так, вона є маломобільними. Тобто цей перелік так. досить широкий, так і я ще за одну групу не, не сказав. Хочу привести просто приклад. Якщо ми говоримо про доступний вхід, так на об'єктах інфраструктури, ми не тільки говоримо про людей з інвалідністю на кріслі колісному, угу. не тільки це такі ж вимоги. Така ж потреба виникає у батьків, які супроводжують дітей на дитячих колясках, так само. От я, наприклад, є я маломобільним, оскільки в мене є Але двоє маленьких дітей. Так, і я з деячою коляскою, коли пересуваюся е містом Мукачем чи Ужгородом, е Мені доволі важко, оскільки е проблема безбар'єрності і цих е недоступних вхідних груп для мене так само важлива. Так само, коли е ви йдете, наприклад, і бачите бар'єру в виді, е не тільки не тільки сходів, коли автомобілі заїжджають на тротуар. Це є бар'єром. До речі, Хочу подякувати. У нас є крім громад, співпраця у нашій громадської організації з національною поліцією. Ми їх консультували, наприклад, по доступності їх об'єктів. До речі, можу зробити анонси такі короткі всі об'єкти. Національної поліції, які є є у нас в області, вони будуть доступними навіть в Мукаші буде підйомник на вхідній групі. Це взагалі чудово. Так, так. Так, це вже ми, ваше напрацювання спільне. Ну спільне, дам ми консультували. Ми з ними спілкувалися, тобто ми їм казали на що треба зробити акцент. Далі у нас є співпраця з патрульною поліцією Закарпатської області. Ми е, їм так так само хочемо брати привіт і подякувати за проведені рейдики які ми вже провели і будемо проводити. Ми проводили рейди щодо неправомірного використання місць паркування для людей з інвалідністю. У нас uh -huh. є така проблема. Доволі часто люди, які не мають інвалідності або які не є супроводжую, які не супроводжують людину з інвалідністю. Вони по займають да, займаються ці місця, і людина, яка потребує цього місця. Чому потребує? Тому що чим відрізняється, наприклад, місце паркування для людини інвалідністю, вона має більшу ширину. <різвіст> Ширина йде 3,50 згідно дебенове де за так і воно розташоване найближче до об'єкту. До, до входу об да, до входу, так обмежити. Так Час і переслання. ми проводили рейди в Мукачеві. В Ужоді проводили рейди. І в є матеріал у нас на соці... на нашій сторінці в соціальних мережах. Можете подивитися і велике дякую патрульній поліції за спільну роботу, яку ми проводимо. Так само до речі, ми у нас є співпраця із комерційними об'єктами. Стосовно ще бізнесу так. хотіли запитати, адже комунальні установи вони повинні відповідати таким нормам. А що стосовно бізнесу, адже аптеки, заклади громадського харчування, розважальні заклади, вони також повинні бути доступними для кожного. Як з бізнесом відбувається взаємодія? Uh -huh. Чи готові вони чути, чи йдуть на зустріч, і чи звертаються безпосередньо до вас, як вже до Експертів стосовно впровадження такого Стосовно бізнесу, так бо є. У нас є державні да комунальні об'єкти, є бізнес. З бізнесом то є трошки з одної сторони і важко і, і трошки легше. Бо доволі часто так до нас бізнес звертається. Ми їх консультуємо, даємо рекомендації. Це в більшості випадків у нас ідуть об'єкти, які. Нові, наприклад, uh -huh. так? бо вони згідно державних будівельних норм вони не ведуться в експлуатацію. І до нас, коли звертаються, ми консультуємо, що необхідно передбачити, там, звичайно, вони без, без, да, без цієї процедури, без доступності вони просто не, не зможуть здатися. Це один, один момент. Є проблема саме з тими об'єктами вже існуючими. Тобто, у нас, на жаль, немає наразі контролю чітко з об'єктами, які вже здані в експлуатацію. І о, ми проводимо от, будемо проводити наші заходи, які я анонсував. Будемо робити огляди, і так само будемо проводити огляди громадських будівель, ресторанів, кафе, готелів у плані доступності. Будемо показувати. От чисто з моральної точки зору будемо відвідувати їх і показувати, чи якщо вони не є доступними, будемо закликати їх робити цю безбар'єрність на об'єкт і пояснювати, що це вони втрачають, вони втрачають кошти. Client. так, вони втрачають клієнтів І, і на, доволі такі. До речі, ми коли спілкуємося з, з безпосередньо з ними з бізнесом. У них чомусь такий стереотип, що нас вони не від, у нас вони не відвідують, от така у них відповідь завжди. А я коли їх питаю, кажу: а як вони можуть вас відвідати, якщо ви є недоступними? Так, і тут зразу у них от вони починають задумуватися і розуміти, що якщо вони не є доступними, тому вони не бачать людей там з інвалідністю і так далі. І так далі. Плюс я завжди пояснюю їм, що людина не має вам афішувати чи наголошувати, що вона є маломобільною. Він, якщо до вас прийде військовослужбовець, який має протез, але протез можна не бачити. Так? Вона О, не має вам його да, демонструвати, вона має просто прийти, зайти в доступну вхідну групу, скористатися вашими послугами і все. І як це взагалі вже відбувається? Чи є напрацювання стосовно бізнесу? Так, наприклад, щодо бізнесу, ми зараз консультували, наприклад, Ощадбанк консультували. Комінбанк консультували, тобто такі фінансові? так, так. Ну якщо стосується банківського сектору, да, Укргазбанк це стосується банків. Стосується, наприклад, ми з Фокстротом зараз розпочали розмову в плані безбар'єрності. Ми з ними мали контакт стосовно Фокстроту. в Мукачеві І так само ми зверталися стосовно інших недоступних наразі приміщень Фокстроту, То у нас розпочалася така співпраця. І ми будемо допомагати їм створювати безбар'єрність в них. То, як це стосується так, комерції тих об'єктів, які я вже казав, які нові будуються. Ми так само співпрацюємо. Плюс ми надаємо рекомендації і проєктантам, архітекторам. Ми навіть розділ для мобільних груп населення, який має бути обов'язковий на проєкті, ми консультуємо їм, щоб вони розписували більш детально. Оскільки при новому будівництві, як я вже казав, надзвичайно важливо знати, правильно, виконати, зробити цей безбар'єрний простір. І у нас, якщо ми говоримо про нове будівництво, процес самий йде коротко, якщо пояснити, як він відбувається. Є проєкт, є генеральний підрядник, який виконує. Його виконує. Да. І він бере проєкт, а що, що є в проєкті, він це виконує. Якщо проєкті буде коротко зазначено, зробити. Передбачити доступність там коротко там поставити пандус, все і бере Це генеральний підрядник кого? і він Це да, він зробить так. вам тут пандус. Ну, по-перше, якщо він знає, дай Боже, як його правило, да, поставити 4,7% 7 відсотка найбільше кутна, кутнахів, так поставити поручні двохріневе з, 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 з обох боків. Тактильне забути про тактильну плитку, попереджувальну направляючи, то вже буде супер. Але такі заходи, як, наприклад, для людей з порушенням зору, маркування вхідних uh -huh. груп, так да, ж, таблички інформаційні, які мають добуватися шифтом Браля. Це в проєкті, на жаль, ми рідко це коли зазначено. бачимо. Так, так. Тому ці вже нюанси, і під, то, підрядник який виконує роботу, він їх не бачить. Це не прописано, і на цьому все забувається. Тобто дуже дуже важливо. От ми співпрацюємо з архітекторами, проектантами, і ми ці заходи їм завжди передбачаємо їм на цьому наголошуємо. Вони хто з нами працює? Вони це застосовують То ці деталі. Вже прописують. Так, вони це застосовують в своїй діяльності, і це вже, слава богу застосовується. Чи звертаються до вас маломобільні громадяни? Можливо, з потребами які будівлі їм потрібно облаштувати такими доступними. Так, звичайно, у нас бу... розпочалася співпраця з ОСББ, наприклад, в Мукачеві. Ми приходили до них, консультували, що можна зробити. Uh -huh. Передбачити перше, це ми звернули увагу на парку місця біля житлових будинків, що необхідно облаштовувати для людей з інвалідністю парку місця. І вперше таке у мене було питання, знову ж таки, як я вже казав, було питання: а у нас немає людей, у нас не проживають люди з інвалідністю. Я кажу, слухайте, якщо вони проживають, вони можуть не проживати. Але я вибачаюся, в гості, наприклад, він може до когось приїхати. Дуже була відповідь: Так, так, звичайно, давайте будемо вже робити. Тобто, так, і, вже і, стали речі, свідомі, і, да, хочу ще додати до цього. Потім на другий раз, коли ми прийшли до цього же ОСББ, один з голів СББ сказав: Ви представляєте, ми з вами спілкувалися, я вам казала, що у нас немає людей з інвалідністю? Ми провели зібрання, uh -huh. пояснили, що нам необхідно передбачити основне перед жителями нашого будинку, мешканцями. І виявилося, що у нас є люди з інвалідністю. Да, і вона, вона, вона за 15 років не, не, там, знала. не знала, що у них є люди. А чому не знала? Тому що не є доступності людина, яка не має можливості просто вийти навіть. А у нас таких дуже надзвичайно багато людей з інвалідністю, які навіть не можуть вийти з своєї квартири, тому що немає можливості, вона може жити на третьому, навіть якщо на першому поверсі. Сходами. Сходи, сходи, так. Є проблема з цим. І, Чи є в нас будинки, які облаштовані? от Багатоквартирні по умовам безбар'єрності? Нове будівництво є. Якщо ну, на нові, ну, в рівень виконані, в принципі, так. Є, якщо навіть не в рівень, є пандуси, uh -huh. які вже облаштовані на об'єктах і в Мукачеві, є так, є повна доступність, є ліфти згідно з, з, з ДБН 240, наприклад, все, що. Все, що вище першого, першого поверху або нижче, це ми коли говоримо про про громадські будівлі і комерцію, да має обов'язково е, бути підйомний механізм ліфт. Якщо ми говоримо про житлові будинки, то згідно ДБН, громадські будівлі і споруди, має бути все, що вище вище першого поверху е, з ліфтом. На жаль, ми до речі, ці рекомендації зараз просимо. У нас є співпраця із радником президента України Тетяною Ломакіною. Ми якраз uh -huh. їй дали пропозиції, щоб внести зміни. Оскільки, наприклад, я не розумію, ну, чому в громадських житлових будинках да, ця норма не застосовується як до комерції. Чому не можна зразу вище другого поверху, ліфт? Так, я не говорю, звичайно, про індивідуальне житлове будівництво. Я говорю про багатоквартирні житлові будинки. Чому цю норму? Ну я думаю, скоро вона напевно вже буде. Да? Все, що вище, вище трьох-чотирьох поверхів, слава, вище двох-трьох, вже буде у нас передбачений ліфт згідно на норм. Поки що наразі так по житловому сектору багатоквартирні будинки, все, що вище чотирьох поверху, має бути ліфт. Комерція, все, що слава Богу. Вище першого поверху, і навіть якщо є перший поверх і є підвальні приміщення, які використовуються, має бути доступно абсолютно для, для всіх мобільних груп населення. Як можуть з вами зв'язатися? Розкажіть нам, будь ласка, де вас можна знайти, аби Ми. кожен міг послухати, що варто зробити на їхньому підприємстві, в їхньому бізнесі, в комунальних установах і безпосередньо звичайні громадяни, які хочуть зробити доступним своє навіть власне житло. Дивіться, у нас є сторінка у Фейсбуку безбар'єдна на Закарпатті», нас можуть легко знайти. Там є номер телефону, і ми постійно 24 на 7 в онлайні. Так. Ми об'єднуємо навколо себе і маломобільні групи населення, і активістів. До речі, дуже велике прохання, хто нас зараз слухає, бачить, якщо у вас є можливість і бажання долучитися до нашої громадської організації, де б ви не... Мешкали, оскільки у нас організація є обласною. Звертайтеся. Ми плануємо розширюватися. Ми є обласною організацією, Ми територіально знаходимося у нас в Мукачеві, але ми діємо по всій області. І зараз ми формуємо команди. Почали в Ужоді формувати команду. у нас створена команда в Ужоді, якраз зараз вона створюється. Так само плануємо в берегові і в інших містах. Тому хто має бажання, нехай до нас звертається. ми... Ми дуже хочемо поширити свою діяльність максимально по всій області. І у нас, в принципі, за нас всі вже знають. всі 64 громади ми направляли листи щодо співпраці, всі за нас знають. Навіть ті громади, які не підписали, поки що з нами меморандум, так само, як і Мукачівська, вони, в принципі, з нами на контакті можуть звертатися, і ми будемо співпрацювати. Так само бізнес, наприклад, може звертатися. У нас є так само соціальне підприємство. За рахунок якого ми тримаємося на полу, я говорю так, відверто, оскільки фінансування, на жаль, поки що немає в громадській організації, але ми своїм підприємством забезпечуємо якісь мінімальні свої витрати, витрати так, тобто цим проблем, слава Богу, немає. Да. Ну і за доброю традицією ще наостанок побажаєте нашим глядачам. Хочу побажати ці важкі часи, які терпіння, головне, терпіння, мирного неба, звичайно, перемоги в Нашій країні, і щоб у нас було безбар'єрно, так доступно і переможно. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма діалоги. І сьогодні спілкувалися про забезпечення безбар'єрного простору на теренах Закарпаття. Це нам розказував Руслан Проценко, голова громадської організації Безбар'єрне Закарпаття. Нагадуємо, що безбар'єрність це право кожного, і ми з свого боку повинні зробити все можливе, аби забезпечити його для тих, хто цього потребує. i <music>